Цими вихідними на Хущині відбулося справжнє свято бринзи. Фестиваль, який стартував у Горінчеві, вже має всі шанси стати традиційним. Адже гурманів, туристів та зацікавлених у вівчарстві цьогоріч приїхало чимало, що й гарантувало успіх. Як ви бачите, сьогодні дуже багато в нас вівць. Ми думали починати там із 500-600 голов вівць. Оказується, що в нас намного більше вівць на Хущині. Взагалі, якщо розібратися, то в нас більше тисячі овець сьогодні на цьому фестивалі. То є бачення, що дійсно то треба розвивати, то треба нам робити наш сир по стародавніх рецептах, робити бринзу. Усі без винятку дізналися чимало про екологічно чистий молочний продукт місцевого виробництва, якого так не вистачає на полицях сучасних супермаркетів. Щодо процесу виготовлення овечого сиру, то це дуже клопітка робота, яка під силу далеко не кожному. Доїмо, процежуємо молоко, і то до із шлунка, кюзячого, і з ягнят із шлунка беремо. То робимо кляк, по-нашому ще кляк називаємо. І як процідемо молоко і заливаємо туди, ну там 5 ложок, ну скільки молока. То. І заливаємо, і воно таке гіскисаться. Ну, то воно ще, і туди перетинаємо, і далі така є полутюг, і там так збираємо сир. Крім того, у програмі фесту були не лише майстер-класи з виготовлення бринзи і вурди, дегустація та презентація вівчарства. Тут ще й влаштували овечі перегони та конкурс краси «Міс Овечка-2019». Получили масу позитивних вражень, так як ми не місцеві городські, так і цього ніколи в житті діти не бачили. Ну і нам все, звичайно, батькам дуже сподобалося. Наше Закарпаття дуже гарне, мальовниче і дуже якісний, дуже екологічний продукт випускають наші безпосередньо фермери. Звичайно, треба це все нести в народ, у маси, поширювати по нашим закладам харчування. І чому ні? Очень рекомендую. Качество, условия содержания животных, все на высшем уровне происходит. И очень надеюсь на дальнейшее сотрудничество с Василем, потому что в наш магазин очень много приходят туристы, которые хотят непосредственно покупать продукцию закарпатских изготовителей сыров. Скуштувати і купити овечий сир та бринзу можна було й одразу на фесті. Сировари зізналися, що треба 3 тижні, аби виготовити сирну продукцію – від вівці і молока до готового продукту. Спочатку здоїти треба вівцю, процідити, заклякати, потім зібрати, сир зробити то небагато, на 2 години. Потім вурду зварити ще 2 години. Потім, щоб бринзу таку готову було, треба 2 неділі. Такий сир постоїть 3-4 дня, щоб прокис, щоб покис. Кришимо, солимо, кладемо в каструлю. Кастрюлю під прес. Згорі гирю, коштангіз 32, як угоден понести. І 130. І так кисне 2 неділі, 3, там, смотря яка температура, яка погода. На території фермерства, де відбувалося дійство, організували ціле наметове містечко. Гостям можна було посмакувати і іншими закарпатськими стравами, покататися на конях і відвідати атракціони. Дегустуючи сир, я подумав, якби влада держави поклала ставку на туризм і помножений на ентузіазм цих людей, які живуть своєю справою, не треба би нам ніяких заробітків, не треба би нам Європі. Ми процвітали і ми були туристичною візитівкою країни. По-перше, я дуже любопитна людина. Я дуже мене цікавить все, що десь таке цікаве є. А я восхищаюся такими людьми, тому що кожна робота вона потребує багато сил, енергії і творчості. Люба робота. Тому що без любові нічого не буває в житті. Це дуже великий стимул любові. Тож любов до справи, якою займаєшся, і примножує результат. Тому далі буде.